Як сміляни могли помітити, по вулиці Незалежності ремонт тротуару перейшов в активну фазу. Наразі вже укладають тротуарну плитку. Нагадаємо, що місяць тому комунальне підприємство «Водгео» провело заміну мереж водопостачання на цій ділянці. Тротуар оновлять від школи мистецтв і майже до набережної. Також розпочались роботи з укладання плиткою тротуару по вулиці Орлова, де нещодавно завершився ремонт дорожнього покриття. Нагадаємо, що на цій ділянці планується вкладання близько 930 квадратних метрів тротуарної плитки. Тож робота з благоустрою нашого міста кипить, а на жителів мікрорайону Богдана Хмельницького чекають гарні новини. Невдовзі розпочнеться капітальний ремонт Мальовничого бульвару. Тут планується вкладання близько 5,5 тисяч квадратних метрів тротуарної плитки. Хтось може скаже, не на часі, проте слід не забувати, що Сміла – тилове місто, багато людей, що тікають від воєнних дій, зупиняються саме у нас. Незважаючи на війну, Сміла живе, оновлюється, а громада, волонтери і влада міста чимдуж допомагають військовим. Це дві сторони реалій нашого сучасного життя.